Учасники скорботної акції вшанували пам'ять жертв нацистського терору хвилиною мовчання та запалили над братською могилою менору, поклали квіти і камінчики до підніжжя меморіалу. Згадай кров батьків і синів, матерів і немовлят, вчителів і учнів їх. Воздаю всім рогнобителям народу Твого. Крик, шма Ісраїль, ті, хто потрапив у смертельну пастку, не замовчуй. Молимося за тих, хто загинув. Є спеціальна молитва, називається Кадиш. Це поминальна молитва, яку читають, коли помирає людина. Також прочитаємо ще одну молитву за 6 мільйонами жертв Голокосту. Це старовинна молитва, яку відновили, і сьогодні читаємо її на івриті й українською. Двічі на рік до меморіалу вклонитися жертвам нацистів приходить запоріжець Володимир Суперт. З 38-го року мене виховував отчим. З 38-го року мене виховував відчим. Мені тоді було 5 років. На початку війни, у липні, його забрали в армію. Вдома в Мелітополі залишилися його старі батько, мати, сестра з 2 дітьми. Дідусь був без ніг. Німці, які з'явились у жовтні, його живцем закопали в землю, а його дружину розстріляли. А сестру з дітьми розстріляли вже у 43-му. Хтось її видав. Батько Світлани Романової у дитинстві став свідком масових розстрілів на околиці Запоріжжя. Його спогадами жінка поділилась із Суспільним. Він казав, що тут були протитанкові рви. Громадяни Запоріжжя під час війни вони копали ці траншеї на час наступу німців. І коли німці зайшли, вже вони не потрібні були. Но в ці рви оце вбивали людей. Він бачив, як везли цих людей зі сторони, як на телегах, там були красноармійці, червоноармійців теж були. Но були люди в одязі цивільному, і діти, і грудні, як телегами їх скидали туди, вони сідали, і вони їхали, як від Мелітополя вони їх везли. Він бачив от з тої сторони, не можна було, мати не дозволяла сюди близько підходити. У запорізького поета Михайла Перченка під Златополем від рук нацистів у перші роки війни загинуло 6 родичів. В общем, 1200 євреїв були уничтожені. Загалом 1200 євреїв були знищені. Дітей кидали в ями живими, мучили, катували. Там було 6 моїх родичів, 2 дітей віком від 2 років. Вже за часів незалежності небайдужі люди зібрали 89 тисяч гривень і поставили у Златополі пам'ятник безвинним жертвам нацизму. Всі ми жертви Голокосту, каже про родичів жертв нацистів колишня вчителька англійської мови Зінаїда Спекторова. Її дідуся розстріляли нацисти. Наші батьки, наші дідусі, вони пострадали, а ми вже їх нащадки. Від них отримали оці всі психологічні травми. У мене батько був на розстрілі, він чудом спасся, коли ще був молодим. А я вже народилася від цього батька, який був психологічно дуже нервова людина. І тому я пам'ятаю, коли була ще маленька дівчинка, я приходила до нього, його треба було, він спав, наприклад, і треба було до нього звернутися, то я тихесенько казала: «Папа, папа, прокидайся, там до тебе прийшли». І він підстрибував аж до горища. Синельникова, Дніпропетровська область, ось там ці жахливі справи були. Вивели всіх чоловіків, євреїв, вивезли з Синельникова в Васильківку, і там пройшов цей розстріл. У мене було 2 прабабусі старенькі, теж їх розстріляли, бабуся Зіна і бабуся Бася. А були ж дуже багато людей, які ховали. Це праведники міру. Вони ховали, вони допомагали, ризикували своїм життям. І ми теж про це пам'ятаємо завжди. І пепел, пепел, дим і пепел, і запах гарі сладкий на губах, і дим, хватаясь намертво за небо, на землю страхивает прах.
У 1942-43 роках на околиці Запоріжжя було розстріляно 36 тисяч мирних громадян, серед них понад 20 тисяч єврейської національності. У 2001 році на цьому місці встановили пам'ятник жертвам нацизму. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.